У будинку, де колись було чути дитячий сміх, зараз тихо та порожньо. Щасливе життя з дружиною та донькою в одну мить залишилось у минулому, розповідає пан Михайло. П'ятницю 20 квітня 2018 року я десь в 10:30 приходжу додому, дім пустий, почищений, нічого в домі немає, дітини немає, жінки немає. Я починаю дзвонити, десь на протязі 15 хвилин ніхто трубку не бере. Через деякий час вона трубку бере і говорить, що я хочу розлучитися. Кажу, питання не стоїть, але де ти зараз знаходишся, де дитина знаходиться? Я собі пішла, мол, на квартиру. Кажу, як це так? Сьогодні, назавтра ти пішла на квартиру? Дружина подала на розлучення з правом опіки над дитиною, однак пан Михайло домігся анулювання цього рішення. Чому дружина вирішила піти з дому та ще й забрала з собою дворічну доньку, для чоловіка досі загадка. Та найгірше те, що ні бачитись, ні спілкуватись дитиною йому не дозволяла. Через деякий час жінка відкрила свій магазин поруч з колись спільним. На усі намагання чоловіка спілкуватись з донькою реагувала агресивно. Давно була прекрасніша сім'я, то всі завідували, то всі не могли надивуватися, наскільки то були культурні отношення, культурні відносини. В них у магазині до клієнта дуже уважні, взагалі один між собою дуже уважні були. Коли ця дитинка народилася, них, то саме щаслива була сім'я. Ну і ще поки няню там нанімали, бо вона теж допомагала працювати чоловікові. То. І потім так, от що далі сталося, я не знаю. Був такий інцидент, у нас держала кафе, і ми прийшли з чоловіком туди віддихнути. І от дитя Міша підходив, був якраз до дитини, хотів поспілкуватися. Вона не дозволяла поспілкуватися з дитиною, вона видирала її чисто руками, так видирала, дитина аж плакала. Ну, я сказала, що кажу, та не хочеш, щоб наодині спілкувалися батько з дитиною, та присядь з ними біля столиком, щоб дитина не плакала. Вона на мене, звісно, звірилася, будеш мати своїх діточок, та будеш бачити, як це та й що. Через деякий час, завершивши підприємницьку діяльність, пані Людмила поїхала геть з області, розповідає пан Михайло. І лише через соціальні служби йому вдалося дізнатись, де зараз перебуває його дружина та донька. Місяць тому назад я буквально від соціальних служб Гощанського району, там села Синєва, це Рівненська область, я взнав, що моя дитина знаходиться у діда й баби, а жінка знаходиться в Києві. Тобто вона дитину покинула на діда й бабу, які є хворі. У мене одного часу я не знав, де жінка, де дитина, чи вони живі, чи не живі, ну, по крайній мірі, дитина чи жива. І я подав, як казати, в слідчі органи справу за зникнення дитини, і чи вона жива. Її знайшли тоді, як казати, от, в Синєві, в Гощанському районі, у батьків. І вона сказала, що я тут чисто на канікулах, я, мов, маю право на канікулах. Вона не сказала, що вона вже там живе. А вона, оказується, ще з листопада місяця 2019 року вже знаходиться, як казати, у своїх батьків. І вже там оставляє, собственно говоря, дитину, а сама знаходиться де, не знаю де. Коли пан Михайло приїхав на Рівненщину і побачив, в яких умовах зараз живе його дитина, жахнувся. Це кімната, в якому я застав її батька, тобто діда моєї дитини, от в такому стані. Він п'яний лежав на кроваті, от його стан. Це у нас кухня. От кухня, де пола немає, там якась глина на полові, бутилка на столові, харчі на столові, тобто не прибрано. Це, ну, для мене це хлів, а не кухня. Усі намагання поспілкуватись з дитиною провалилися. Батьки дружини виштовхали чоловіка за двері. Соціальні служби, до яких пан Михайло звернувся, нічого вирішити не змогли, а їх відповідь взагалі його вразила. У нас так про це 70% населення живуть, і що ви хочете, мов, від нас? А дідо і баба мають право на дитину. Тобто дідо і баба мають право на дитину, я як батько не маю права на дитину. Пан Михайло каже, з дитинства вчив дитину французькою, оскільки сам є громадянином цієї країни. А разом з дружиною вони планували переїхати до Франції. Він мріяв дати доньці гарну освіту, однак зараз він навіть не має можливості з донькою бачитись і її виховувати. Вона мене пам'ятає, вона мене признала, як казати. Вона просто боїться того, що її налякали. Вони сказали, що батько хоче тебе вкрасти в маму. Ну, якщо цій дитині на протязі 2 років повторяти і говорити, що ти повинна прятатися, я під ліжком знайшов дитину. Ну, ви ж розумієте, що за стан дитини, яка хтось в двері стучить і дитина прячеться. Це як на війні. Про колись щасливе життя зараз нагадують лише світлини. Це в 17-му році літком. Мама ходила на навчальні курси у Франції по вивченню французької мови 1-го рівня. Я дитиною повністю на протязі 3 місяців займався. Це ми в машині їхали. Це ми у Реймсі знаходимося теж у квітні місяці 17-го року. Жінка була у офісі ОФІВ, міграційній службі, а ми на протязі дня з дитиною, як казати, теж по городу гуляли. Пан Михайло – батько ще 2 доньок від 1-го шлюбу. Обидві живуть у Франції. З ними він спілкується систематично. Одна донька стала мікробіологом, інша – кутюр'є.
Тут є Віталіна і Олександра. Оце в мене Олександра, доросла дівчинка вже, так, і друга дитина в мене Віталіна. Віталіна, дочка, обі вони займалися конним спортом. Тут вона грає на гітарі, Олександр, тут вона на коні катається. А це Віталіна, яка теж займалася конним спортом, і вона досить хороші успіхи мала. Зараз чоловік мріє лише про одне, аби і наймолодша донька змогла здобути гідну освіту. Наскільки пан Михайло турботливий батько, підтверджують його друзі та знайомі. Скільки батько приділяв уваги для дитини, то мені просто жалко, що та дитина в таких зараз умовах. Було таке, як туї, де вона прятала дитину. Я ужасаюся від того, що він того не заслуговує, бо вона прятала дитину. Наоборот, треба совмісно дитині дати життя. Дитина мала будуще щасливе. Я не знаю, чого одні забирає мати. Я, очевидець, багато тих усіх подій. Був декілька разів у гостях у них у Франції. Я видів, як батько займається дітьми. У нас того на Україні не буває. Не буває. І, може, одиниці з батьку, що відносяться. А так, більшість – ніхто. Питання опіки над дитиною пан Михайло буде вирішувати через суд, однак каже, не зможе спати спокійно, поки триватиме процес. І чотирирічна дівчинка й досі живе з батьками дружини у жахливих умовах.